Чорно-білі та кольорові, пузаті та плазмові, смарт – усе це телевізори, пристрої, чия історія розвитку почала ще на початку 19 століття. А вже у 1884-му німецький винахідник Пауль Ніпков створив перший прототип телевізора. Це був диск, що передавав зображення за допомогою електричних імпульсів. А в 20-х роках минулого століття допрацьований Джоном Бьордом винахід Ніпкова запустили у масове виробництво. До чого дійшла техніка сьогодні, усі ми знаємо. Але якою вона була в минулому столітті? Давайте дізнаємось. Перший телевізор, що почали виготовляти в Україні, мав назву КВН-49. І випускався він Київським заводом радіоапаратури. І, звичайно, телебачення одразу захопило всі уми та серця наших співвітчизників, бо з'явився новий спосіб інформування громадян. І, звичайно, кожна родина намагалась придбати телевізор. Але зробити це було не так легко. По-перше, через дороговизну пристроїв, по-друге, через дефіцит. Тож усім бажаючим мати телевізор доводилось відстоювати довгомісячні черги. Техніка тим часом стрімко розвивалась, змінювала форми, якість сигналу та зображення. Наприкінці 60-х років з'явились переносні телевізори. Це дало можливість взяти із собою на дачу, на відпочинок телевізор і залишитись в курсі подій. Отримувати інформацію навіть перебуваючи на озері, морі чи на дачі. Переносні телевізори – це, звісно, був колосальний стрибок. Про пульт дистанційного управління в ті часи навіть і мови не йшло. Тож усі телевізори були оздоблені безліч кнопок та ричажків. Щоб була можливість налаштувати яскравість, різкість зображення. Усі ці ручки управління – це налаштування телевізора. Функції дистанційного управління ще не існувало, тож її виконував наймолодший в родині. До того ж, вибір був невеликим. Було всього 3 телеканали. Однак втрутився технічний прогрес. Його подарунок населенню – телевізори, які у народі мали назву «комбайн». А все через те, що в них було 3 функції одночасно – телебачення, радіоприймач і програвач для платівок. Справа в тому, що відносно нещодавно телевізійне мовлення завершилось об 11 вечора. А якщо людина мала бажання далі послухати новини чи якусь музику, вмикався або радіоприймач, або програвач. Можна було поставити платівку. Доба відеомагнітофонів стала поштовхом для створення відеодвійки. Ця технічна новинка поєднувала в собі телевізор і магнітофонний блок для відеокасет одночасно. Кожен, хто подорожував за кордон, намагався привезти такий із собою.